екскурсовод. Екскурсовод Бублик Сергій Григорович свого часу служив у Казахстані на ракеті, яка представлена тут у музеї і яку американці називали «Сатана». Саме мощне в мірі цей досі найпотужніша у світі міжконтинентальна балістична ракета СС-18. Американці свого часу назвали її «Сатана». Остання ракета. На останній ракеті, яка була на озброєнні Первомайської дивізії, було 10 ядерних зарядів. Вони розкидалися на площі 150 тисяч квадратних кілометрів. Загальна потужність цих зарядів становила 4 мільйони тонн тротилового еквіваленту. Перед вами 121-тонна захисна споруда, що закривала вхід до шахти. Всередині шахти був контейнер з ракетою, а під цим ковпаком 10 ядерних зарядів. Цілі цієї ракети розташовувалися на відстані понад 15 тисяч кілометрів. Ми знали про руйнівну силу цих ракет, що це страшна зброя, але така була наша доля. Через кожні 6 годин два офіцери бойового розрахункового пуску підземним коридором проходили від житлової зони до шахтної установки командного пункту. Закривали двері. Сідали у кабінку підйомника, зачиняли двері і спускалися на 11-й рівень. Готові? Готові. Поїхали. Розрахунок спускався на рівень 11-го відсіку, заходив до відсіку, 6 годин відчергували, піднімалися нагору у житлову зону, 12 годин відпочили і знову сюди. 11-й відсік – це серце та мозок командного пункту. Усі ці світлодіоди, кнопки – виведений стан усіх систем, що входять до підземного та наземного комплексу. Це бойовий пост командира чергових сил полку. Навпроти нього – бойовий пост другого номера. Ці два офіцери у мирний час протягом 6 годин несли варту. Самостійно офіцери, що сиділи на командному пункті, запустити ракети не могли. Зброя страшна, тому і захисту було багато варіантів. На цьому моніторі висвічувався шифр-код – наказ на пуск з центрального підмосковного командного пункту. Командир чергових сил полку сейфу діставав пакет, тубус з ключами. Згідно з пакетом набиралася інформація на цій апаратурі. На нижньому моніторі перевірялася правильність набору інформації. Двома офіцерами у 4 руки здійснювався запуск. Правою рукою повертався ключ, лівою натискалася кнопка «Пуск». Внаслідок цих операцій могли злетіти 10 ракет одного полку. Відвідувачі хочуть побачити червону кнопку, за допомогою якої запускалися ракети. Але ергономіка цієї системи запрограмована так, що кнопка не червона, а сіра. Така зброя не має бути на зброєнні окремих держав. Якщо угода, що пройшла між трьома країнами, і внаслідок якої тільки Україна позбавилася ядерної зброї, я вважаю, що це несправедливо. Якщо знищувати ядерну зброю, то в усьому світі одночасно.